інші речі, які викрадаються в людей, планшети, наприклад, з собою носить багато, фотоапарат, коли журналісти мають кожен фотоапарат. Люди не знають, не зберігають тих гарантійних документів, не зберігають тих документів, які мають собі несуть інформацію про ідентифікаційні номера викрадені. Ми починаємо шукати самі велосипеди. Обходимо, наприклад, всі ринки збуту, де продають бушні велосипеди. Знаходимо такий самий велосипед, ну подібно. Попробуй як довести, що це цієї людини велосипед. Маючи ідентифікаційний номер, ми зможемо набагато ефективніше працювати. Проблема викрадених речей – це не тільки проблема поліції. Це повинна бути проблема тих людей, які є власниками цих речей. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо нову базу, яку ми будемо в себе утримувати під базою Armor, у нас є така база, яка буде обмеженого доступу. В цій базі ми пропонуємо населенню при кожній зустрічі, коли ми виїжджаємо на місце події, надати інформацію про номерні речі, про мопеди, наприклад, велосипеди, двигуни, насоси, електроінструменти. От я згадав, електроінструменти просто. У нас був випадок, коли крали електроінструменти по 2-3 випадки в день. Коли ми групу затримали, тоді вже спад пішов. Телевізори, магнітофони, інша комп'ютерна техніка, побутова техніка, засоби зв'язку, мобільні телефони, відеокамери, автомагнітофони. Ми пропонуємо людям надавати цю інформацію до нас.